Вітаю вас в новому тижні, і тема тижня – це радість. Ну, здавалося, щоб тут казати, все зрозуміло, ми вміємо радіти і радіємо. Але давайте подумаємо, чи вміємо ми насправді радіти. Що я бачу на карті? Я бачу на карті просто фейерверк. Тобто для того, щоб створити радість, треба щось глобальне, і для цього треба фейерверк. Це якісь глобальні події, це весілля чи народження дітей, тоді радість, а все інше начебто і не радість. І знаєте, що я подумала? Підказка мені в карті. Для того, щоб радість продовжувати, треба стати джерелом радості. І тоді не просто я вмію радіти, а я ще вмію і створювати ту радість. Тому що феєрверк робити – це робити свято для себе і для інших. Ну, така історія у мене з цією картою. Яка у вас? Бережіть себе і миру нам!